Справу закрили. У Панамі Феміда остаточно закрила справу проти п'ятого президента України Петра Порошенка за позовом чиновника часів Януковича Андрія Портнова. Про це повідомив адвокат Ілля Новіков у соціальних мережах. Ще у липні у заяві Портнов стверджував, компанії, начебто пов'язані із Порошенком, легалізовували доходи, отримані нечесним шляхом. Панамські органи юстиції показують хороший темп роботи та прозорість, на фоні яких ДБР та деякі українські суди виглядають дуже невиграшно. Якщо, звісно ж, не оцінювати прозорість кількості прослуховувань з кабінетів керівників та швидкість роботи, якнайшвидше відкрити нові підприємства за заявами Портнова. Нагадаємо, три дні тому українське ДБР порушило кримінальне провадження проти Петра Порошенка через підписання Мінських угод у лютому 2015 року. І знову за заявою Портнова експерти одразу ж назвали цю справу абсурдною.